місячник чистоти з 3 квітня – це традиційний захід для нашого менталітету, для нашого суспільства нормальний. Ми звикли працювати і паралельно спілкуватися. І я вважаю, що суботники, недільники чи такі заходи, вони гуртують людей, об'єднують їх. Також вчителі долучились. Мешканці, вони якщо хочуть, вони приходять, якщо ні, ніхто їх не може заставити. Тому на бульварі, в силу того, що тут відбувається реконструкція, і частина бульвару вже реконструйована, але не все ще зроблено. Ми зараз коригуємо проєкт і чекаємо тендерних результатів, вони можуть бути десь з серпня. До того часу, наприклад, ті ж самі газони можна привести в належний стан. Ми патріоти міста, і було б соромно, коли б ми жили не в прибраному місці. А виглянуло сонечко, хочеться тепла і порядку. І дуже красиво буде виглядіти цей мікрорайон після нашої прибирання. Це потрібно робити постійно, тому що чистота – залог здоров'я. І коли всі будуть так відноситися, як сьогодні, з ентузіазмом, з душою, з теплом, у нас буде порядок. Це мій район, в якому я живу. Тому що я хочу, щоб мій район був чистим. Тому що я не хочу, щоб діти, які тут граються, гралися в камінні, в бичках. Тому що це не діти накидають бички, це не діти накидають каміння. Але якщо ті люди існують і живуть в моєму мікрорайоні, то хоча б я за ними повбираю. І можливо їм буде соромно, і наступного разу вони так не будуть себе поводити.